Бабушка. Не прикручивала. Ні, хай буде, Окей. є моя Добренько. кліпка моральна. Так, привіт всім, кого ще онлайн, не онлайн. Як я вже сказала, для тих, хто онлайн, для вас тоді зам'ютила трошки. Ми проєкт про ментальне здоров'я, сексуальну освіту та зменшення шкоди від вживання психоактивних речовин, загалом про шкоду вживання. Але ми класні, і ви класні, і всі класні, тому я думаю, ми починаємо і вимикаємо світло. Доброго вечора. Мене звати Вікторія. До мене так і можна звертатися. Там на слайді написано, хто я. Я вдячна, що ви прийшли. Це значить про те, що правда ми піклуємося всі про ментальне здоров'я і про те, що ми впроваджуємо це в суспільстві. Я хочу сказати, що я досить тривожна особистість, от, і тому це я онлайн провожу лекції, це перша офлайн. Тому я можу червоніти, блідніти, там не знаю, буде мій голос дрижати. Попрошу з прийняттям до цього віднестися. Про типи особистості сьогодні будемо говорити, що це таке, чи може їх бути декілька. Зразу скажу, це не про розлади, це про типи особистості, це різні речі. Поясню пізніше. Будемо тоді починати. Не листається? Не листається. Так, ще кожен лекції, якщо ви не проти, я буду робити маленькі фото на телефон для, як для звітності, і для на пам'ять, і загалом. Якщо комусь не ок, підніміть ручку. Всім ок, дякую. Краткий буде екскурс на початку, з чого почалось взагалі визначення типів особистості, бо те, як зараз вони так гарно прописані, це не те, що було ще там сторіччя назад. Поговоримо, що таке рівні функціонування особистості. Це інформація, яку я додала, вона така наукова, але вона допомагає знати, правда, як можна комунікувати краще з певними людьми різної організації. Поговоримо про те, чи існує інструментарій взагалі визначення типу особистості. У когось є одна думка, у мене зовсім інша. Буду рада, якщо ми будемо про це дискутувати, хтось буде, да, говорити свою думку. І, собственно, поговоримо про типи особистості, які вони є, що вони з собою представляють, і як з ними можна контактувати. Сьогодні буде річ про це. Я можу казати русизми, ви мене виправляйте, я дуже за це, я стараюся. І так все почалося з 19 століття, ну, було і раніше, але я так взяла це за початкову точку. Людей дуже просто розподіляли на здорових і душевно хворих. При тому здоровими людьми вважалися люди, які мають певні істеричні стани, зараз це називається посттравматичним стресовим розладом, тобто вони мають якісь певні флешбеки, інтрузії, кошмари, уникають певних місць або думок про страшні речі, які з ними сталися. Фобія, обсесії – це нав'язливі думки, маніакальні депресивні симптоми, і все це належало до так званих психологічних труднощів. Хоча зараз, та, наприклад, стан ПТСРу, те, що зараз уже біполярний ефективний розлад, це вважається, да, ближче до такої великої психіатрії. А душевно хворих називали тих людей, які мають порушення мислення, маячні симптоми, галюцинації, тобто які зовсім не контактують зі світом. Все було досить просто. В кінці 19 століття, на початку 20 століття почався бути розподіл на невротичних і психотичних пацієнтів. Тоді якраз ми знаємо, що Фройд почав свою там діяльність психіатричної до психотерапевтичної, ну і почали от так розділяти людей. Що це означало? Невротичні пацієнти – це ті, які мали певні, як раніше було, труднощі, да, після певного стресу у них були симптоми, вони мали внутрішні конфлікти, да, і приходили з ними до психотерапевта, до психіатра. І психотичні пацієнти – це, собственно, пацієнти, які не мали контакту з реальністю. Вони жили та якось в собі, не бачили інших людей, їх рамки були дуже розмиті. І якраз та критерієм була ця наявність або втрата реальності навколо себе. Також було
названо за Вільямом Райхом симптоматичний невроз і невроз характеру. Те, що зараз можна сказати, що якраз тип особистості або розлад особистості. Між симптомами і структурою особистості у чоловіків і жінок була певна різниця. Чому? Тому що тоді да, було суспільство, я зараз не обіцінюю там як чоловіків, але в той час суспільство все-таки трохи у жінок право да, забирало, не так багато було в них прав і взагалі про що вони можуть заявляти. І коли приходив чоловік до психіатра чи до психотерапевта, то, ну, як правило, він розповідав да, про якісь свої такі кризові стани, про те, що в нього там, наприклад, конфлікти, чи він хоче щось нове відкрити, да, і він там сумнівається, тобто, ну, такі, якби, симптоматичні неврози. А от жінки, котрі приходили, як правило, у них були те, що називається істеричними конверсійними симптомами, тобто вони в тілі, якби, зберігали, так можна сказати, травматичний досвід і приходили з тим, що от щось з ними не так. Як правило, жінки приходили з вагінозом, казали, я дефектна, я не розумію, що зі мною, а насправді вона там не хотіла, наприклад, свого чоловіка. Ну і вважали, що, що жінки, от вони такі істеричні, що їх можна до якраз таки неврозу характеру підвести. Потім все стало набагато краще. В середині 20-го століття з'явилось поняття межового рівня особистості, там були невротики, психотики, і тут зрозуміли, що є люди, які і не настільки якби душевно хворі, та щоб вважатися психотичними, але при цьому вони занадто добре усвідомлюють себе. Тобто вони десь були от на межі одного стану і іншого. І тому з'явилось поняття межового рівня особистості, це не межовий розлад. Це окремо, да, це про саме рівні, як особистість функціонує. А також, як визначали, та, ці люди, вони усвідомлювали, хто вони мали певну соціалізацію, роботу, друзів, але в моменти стресові, наприклад, вони реагувати могли так, як люди там психотичного аспекту. Вважалось, що це люди межової да, рівня функціональності, які мали в дитинстві проблеми прив'язаності, які мали певні травми розвитку, відносин, про яких мало дбали батьки, і вони мали ну, таке знехтування до своїх потреб в дитинстві і часто досвід раннього сексуального насильства. Існувало на той час, і зараз існує, як да, визначали рівні особистості, це структурне інтерв'ю Кернберга, але воно було в 74-му році, і зараз є структурне інтерв'ю організації особистості, воно, якщо я не помиляюсь, вище там до 2000-х було переножливо, скажу так. Початковою точкою також є роботи Фройда, я думаю, всі про нього чули, але чому вирішила також про це згадати, тому що, як правило, вважається, що прояви да, наші в особистості або наші якісь травматичні речі пов'язані з тим, що ми в дитинстві не доотримали. А є ще інша частинка, це про те, що ми отримували надмірно. Хочу привести приклад, є два чоловіки, у яких, чоловіки, у яких те, що називав Фройд, та, таке застрягання на анальній стадії, те, що ми називаємо, це алкогольна залежність. І от один чоловік розповідає про те, що в його дитинстві мати його покинула, він перші два роки взагалі ріс ну, без когось, поки там родичі оформляли документи, всиновлювали, і він був позбавлений цього такого материнського тепла, можливості да, якби пити материнське молоко. А ми знаємо, що коли дитина і мама в ці перші да, роки життя разом функціонують, то мама і дитина отримують окситоцин. Це гормон, який за безпеку відповідає і за прив'язаність. Значить, виростає цей чоловік, хлопець чоловіка, і має алкогольну залежність, при тому вже близько 20 років, він намагається від неї позбавитися. Можна зробити висновок, що якраз таки це було через те, що він був позбавлений да, цього такого базового тепла, базового почуття безпеки. І зараз через алкоголь, да, через таку оральну фіксацію, він намагається якось це компенсувати. Але є ще інший момент, там, де є надмірна та забезпечення потреб. Інший клієнт, інший чоловік, так само близько такого ж віку, і він розповідає та, про те, що у нього алкогольна залежність, майже дуже схожі симптоми, але
для мене було здивуванням те, що його годували груддю до 5 років. І я така, на минуточку, ну, це щось інше. І коли я почала знову ж таки перечитувати, то виявилося, що надмірна така нагорода, да, яку дитині дають, також може викликати певні там якісь прояви, да, надалі в особистості. Так, є три рівні особистості, про що ми говорили: невротичний, межовий і психотичний. Чому хотілося б про них сказати? Тому що, ну, по-перше, багато хто вважає до сих пір, що невротиків більшість. Я трошки не погоджуюсь з цією думкою. Мені здається, що в наш час більше людей, які такі, от певно, межові, але так поруч з невротиками. Хто такі невротики, хто такі межові, психотики, зараз я більше розкажу. Чому можна це за себе взяти, та, і можна якби приймати і розуміти. Тому що, наприклад, якщо ми невротичній людині кажемо, там, проявляємо свою емпатію, да, кажемо, все буде добре, то вона буде відкликатися досить тепло також. Якщо ми будемо говорити це межовій особистості, вона може агресувати, тому що, ну, в неї є, скажімо, певні такі особливості, які не дозволяють да, бути гнучким в прийнятті інформації там, в структурі їхньої психіки. Невротики, як правило, да, це люди, які усвідомлюють, що мене хвилює, але не можуть самостійно з цим справитися. Да, вони приходять до психолога, психотерапевта і кажуть, у мене там внутрішній конфлікт, я хочу там, не знаю, купити собі, так буде, що купити собі квартиру, але з іншого боку, я хочу зараз відкладати на квартиру, я хочу зараз нормальне життя, гуляти там і так далі. От, і, ну, примітивний, але хай буде такий конфлікт. Да, і він з психотерапевтом вирішує, що ж там йому більш важливо, як це можна поєднати. У невротиків інтегроване відчуття особистості. Що це значить? Часто, коли приходить клієнт, пацієнт, і така вправа, йому задають 5 ознак, які ти можеш розказати про себе. І от людина невротичного спектру може розказати про себе, ну, більше. Да? Хто я, який я, там, мої характеристики, яким я працюю. На відміну від, наприклад, людей з межовим, таким рівнем організації, вони їм буде затруднительно про це говорити. Як правило, у невротиків є спостерігаюча проживаюча частина, це що називається емоційно раціональна, дитяча, доросла. Я думаю, що ви також собі їх відчуваєте. Як правило, вони при стресі користуються таким, такою дилемою, що є два варіанти вирішення, але вони двоє неправильні, і я не знаю, як себе поводити. І у цих людей є цих особистостей, да, рівня особистості дуже розвинута емпатія, але вона більше розвернута на себе. Що це означає? Я піклуюсь і про інших, але в першу чергу я дбаю і про свій стан також. Так, з приводу межової організації, знову ж таки, згадуємо, да, це між невротичним і психотичним, просто це я потім буду внедряти ще тип особистості, тому розказую. Як правило, цьому рівню організації особистості не вистачає певної такої здатності менталізувати, тобто от рефлексувати, та глибоко якось усвідомлювати свої процеси, коли запитуєш там, чому ти це зробив, та людина відповідає, тому що ти там питаєш, а як ти думаєш, що ти там хотів цим показати чи доказати, і людина каже, я не знаю, або ну я зробив і зробив. Тобто, наче не йде вплив. Є обмежене розуміння власного я, тобто їм важко сказати, який я. Труднощі з регуляцією афекту. Вони такі дуже взривні. Часто не відчувають тонких емоцій. Як правило, вони більше користуються і відчувають гнів, радість, можливо, навіть сором. Та? Але от такі якісь тонкі емоції, типу там сум, печаль, теж співчуття, якось так притуплено. Їх прояв поведінковий бурхливий, але ну, тобто він має, може бути навіть таким прям як афективним, але вони знають, де вони, що вони і як з ким взаємодіють. Як правило, у такого рівня особистості є така дилема, як вони потребують близькості. Вони відчувають дуже яскраво почуття одинокості і пустоти всередині. І хочеться неначе постійно себе заповнити, да, заповнити цю пустоту, і заповнити близькість. Да. Але є такий момент, що коли з людиною вони дуже зближуються, вони хочуть втекти, тому що це сприймається як щось небезпечне. Собственно, психотичний рівень функціональності, він частіше за все в стаціонарах можна зустріти цих людей. І, ну,
в мене точно, наприклад, був період, коли я таких людей зустрічала, та й зараз зустрічаю на вулиці, і багато співчуття до них. Я думаю, ви, можливо, зустрічали, да, коли підходять до вас особистості, і видно, що вони, ну, трошки не контактують з реальністю, да, вони щось там про себе говорять. І раніше я, наприклад, їх боялась, мені здавалося, що вони небезпечні, хоча насправді ці люди вважають весь світ небезпечним. У них, у кожної людини, да, є свої границі, свої кордони, навіть якщо вони трохи розмиті через там відчуття даної цілісності себе, або там, я не знаю, стосунки якісь аб'юзивні. А у цих людей взагалі нема от відчуття, що у них є кордон, є світ, є я і є оця розмитість. Вони часто не розуміють, хто вони, де вони знаходяться, да, якраз через те, що цього кордону немає, і тоді виходить, що світ небезпечний, да, він може мене як поглинути, я можу взагалі щезнути. Як правило, у них така екзистенційна дилема, да, що я або існую, або я зникаю. І люба людина може бути небезпечна, да, вона може вплинути на те, що я щезну. Але якщо подивитися, я мала практику волонтерування в психіатричній лікарні, то люди, які, наприклад, знаходяться, да, не в психозі, які на стаціонарному лікуванні і вже там виліковуються, якщо можна так сказати, вони дуже чесні, відкриті. І часто от я спостерігала, як через те, що у них великий такий досвід знехтування їхніми потребами, то вони якраз, коли, да, за ними якось так піклується лікар, вони до цього лікаря прям проявляють максимум доброти, максимум вдячності, бо це, ну, по факту людина, одна із перших, та, яка про них піклується. Собственно, це якби буде потрібно, тому, ну, да, ми ці, рівень функціонування організації особистості спецзадань, якби ми їх так собі, ну, теж запам'ятали, потім я буду до них звертатися. З приводу діагностики, є тести, є класний тест, да, MMPI англійською мовою, там 500 плюс питань, його можна пройти, і там є певні шкали, наприклад, там шизоїдності, параноїдності, да, нарцисизму, їх можна пройти цей тест, там важко його обробляти, інтернет пропонує свою обробку, краще це робити самостійно, хоча вона така складна, але він, ну, дає, в принципі, відповіді на те, які риси, які характеристики, да, в особистості вони, ну, яскраво виражені. Також може допомогти тест на акцентуації Шмішика, тому що акцентуації, да, це такі загострені особистісні характеристики. Також по ньому можна подивитися щодо свого типу особистості. ТДМ-2 – це, але це психодіагностичний, психодинамічний, перепрошую, діагностика. Це більше як величезний том, але також там є, і в інтернеті також є ця інформація. Можна почитати, якраз таки там на цій інформації я базувала свою лекцію. Там можна почитати про різні типи особистості, про основні характеристики. І, ну, собственно, сьогодні я трохи про це і розповідаю. І тест про основні механізми захисту, він також є в інтернеті, в принципі, так і називається. Механізми захисту психіки також вказують на те, який тип особистості, який саме тип особистості є, і як він функціонує. Але сьогодні ми про механізми захисту не будемо говорити, будемо там окремо, коли будемо кожну особистість окремих лекцій розглядати. Моя думка, я думаю, думка також багатьох колег, про те, що для того, щоб встановити тип особистості, ми з особистістю маємо спілкуватися довго. Це тривалий процес. Ми зустрічаємо людину, навіть там, ну, просто, да, як друга, як знайомого, і нам спочатку здається, що це така трохи тривожна особистість, можливо, вона там трошки, да, така шизоїдна, якась така в своєму світі, а потім ми з нею спілкуємося ближче і більше, і через 2 місяці ми такі, о, так він же такий нарцисичний чувак. Тобто, чим більше, да, ми дізнаємося людину, тим більше ми дізнаємося про неї, про її, ну, такі частинки, да, особистості, які проявляються. Чи може в людини бути не один тип особистості, а декілька? Да, може. Тому що, в принципі, там ми на роботі можемо бути дуже раціональними, з друзями, там, якимось ігрівим, дитячим, да, і це наші прояви, якраз такі, які стосуються типів. Також це більше. Окей, про психіатричний момент. Я просто знаю, що психіатрів так. Але, наприклад, коли до мене приходить людина, в мене немає зв'язку з її родичами,
От, але, наприклад, у психіатрів часто є, коли людина на стаціонар приходить, просто людина про себе може мати одну думку, а її навколишні зовсім іншу. До мене приходить клієнт, який каже: я не знаю, чого там мене попросили прийти, а потім я розмовляю з його сім'єю і кажуть: ви знаєте, він коли бачить там, як їде мусоровоз, він вважає, що це там люди чуть ли не інопланетяни. Я така: понятно. От. Наявність декількох типів може бути, да, про що я сказала. І також важливо знати, як людина сприймає себе в світі і взагалі навколишній світ. Це також дає інформацію про те, як людина організовує, да, свою діяльність, про те, як вона організовує контакт зі світом і, ну, собственно, як вона проявляється та яким типом, якщо можна сказати. І так, перший, який я дуже люблю, хоча він противний, звісно, це нарцисичний тип особистості. Маю сказати, що здоровий є нарцисизм, нездоровий, якщо можна так його обізвати, але нарцисичні якості є в кожної людини. В певний період, 2,5 роки, 3, ми приходимо в дитячому віці, да, період такої сепарації від батьків, коли ми розуміємо, ми ж діти, бігаємо, і нам все можна. І ми такі: я Бог, по факту. А потім виявляється, що мені щось не можна. Мені кажуть: ні. Мені кажуть: хлопчики так не роблять, дівчатка мають там, не знаю, так не робити, себе не вести, хлопці не плачуть, і от ці оці штуки. І якщо нас підтримують, да, люди, які про нас піклуються і кажуть: да, погано зробив, але все одно ти молодець. Тоді, як правило, типу, ну, оцей нарцисизм, да, він у нас проходить свою стадію і такий здравий стає. Якщо ж нас постійно сварять, не кажуть нам, чому ми маємо бути такими, чому нас соромлять, да, це якби, ну, частіше все так і буває, сказали, лишили, дитина собі сидить і думає, блін, я самий поганий, тоді, ну, якби розвивається, да, така нарцисична частина, яка може бути, ну, дивлячись, наскільки вона розвинута, да, певно, звинувачує. От. Думаю, да. З приводу того, як проявляється нарцисична особистість, да, які характеристики в ній є. По-перше, не всі характеристики можна в себе знайти. Це не значить, що я от такий, да, але, як правило, там, якщо вони переважають, да, то можна сказати, що в мене, ну, частинка така в мене є. Да. По-перше, особистості нарцисичні, у них є такі два полюси. Вони переживають себе або самими крутими, самими класними, і, знаєте, відчувають таку перевагу над іншими людьми, або ж вони себе відчувають навпаки самими найгіршими, неповноцінними, не заслуговуючими взагалі там щось проявляти себе якось, певну заздрість мають, і от вони на цьому такому полярності функціонують. Їх самооцінка підтримується за рахунок того, що їм каже навколишній світ. Якщо люди кажуть: ти такий класний, він думає: да, я класний. Якщо ж тобі кажуть, типу, блін, ти знаєш, ти якось лекцію про вільні очі, це дуже вражає і робить, ну, особистості боляче, да, вона вважає, що вона якби погана. Це все, ну, якби точно не означає, що людина от так буде жити, якби тільки на такому континуумі, да, але якщо переважає і нарцисичний тип, то правда, ну, може вона таким користуватися. Так само до інших людей вона може їх ідеалізувати, може обесцінювати. Да? В активних стосунках дуже часто трапляється так, токсичних, що є нарцисична особистість, да, яка обесцінює, яка каже, що ти ніхто, і за рахунок цього якось себе підтримує, да, свою самооцінку. Це такий злоякісний варіант, да, і, ну, якби, якщо так глибше подивитися, то ці особистості, вони досить нещасливі всередині себе, да? І, ну, як правило, психотерапевти якраз таки спочатку гладять і кажуть: класний, а потім вже розбираються з тою частиною, яка така вредить. Страх осоромлення є, да? І впевненість, що потребувати іншого, да? Що прив'язаність відчувати, це взагалі слабкість. І також є нереалістичні ідеали. Там, не знаю, подобається мені якась акторка, я хочу на неї схожа, але кожен раз я на неї дивлюся, така, блін, я ніколи не буду на неї схожа. Але хочеться до цього там йти, і, як правило, оці ідеали, вони недосяжні. Тобто я маю працювати, я маю там купити свою квартиру, я її купую, але все одно я не такий, я там більше і більше. Чи класна це мотивація робити якісь справи, там якісне своє життя? Так, але питання в тому, чи буде взагалі коли-небудь задоволення у такої людини. Переключаюсь.
Так, є ще такі не дуже, скажімо, позитивні якості, які, правда, можуть шкодити. І є таке поняття психіатрії. Це не саме діагноз, ні, це те, що ввели деякі психіатри, як злоякісний нарцисизм. Це, як правило, нарциси, поєднані з антисоціальними особистостями, про які я чуть пізніше скажу. І от таких прям нарцисичних, да, я називаю їх все-таки злоякісних, можуть проявлятися такі характеристики. Перше, це певний тип заздрості, коли я вважаю, що якщо зі мною щось не так, а він краще мене, то я зроблю так, що в нього нічого не буде. Я зруйную його особистість для того, щоб відчувати себе добре. Також у таких людей недорозвинута здатність любити. Як вона може проявлятися? От, наприклад, буду розказувати про приклад з роботи. Приходить чоловік і каже: я не розумію, чому дружина моя мене кидає. Ми з нею там 20 років живемо разом, я забезпечую її, дітей. І тут вона каже: ти мене не любиш, ти мене ніколи не любив, я ухожу. І він не розуміє, чому. І коли більше з ним спілкуєшся, то стає зрозумілим, що він свою любов проявляє через гроші. Да? Він вважає, що, ну, якби це прояв любові, і є він такий, він має право на існування. Але якщо питаєш про почуття, ну, він губиться. Да? Ця людина не розуміє, ну, типу, люблю, от гроші даю, люблю там в відпуск кажу. Да? А як, що я там маю відчувати, якби немає зрозумілості. І також схильність заперечувати співчуття і вдячність, як правило, вони приймають, але не піддають. Чому цих двох, як тут особистостей, персонажів помістила? Ви знаєте, так? Чому? Окей. Це персонаж острих картузів, виходить українською, да? Томас Шелбі. Я вважаю, що він прям нарцис, може навіть трохи з таким антисоціальним наклоном. Він, звісно, прекрасний, гарний, молодець, і в серіалі його так подають таким, ну, дуже владним, дуже розумним, і це факт. Але якщо подивитися так трохи глибше, він піклується про свою сім'ю, але ми бачили декілька факапів, коли виявляється, що не очень він там піклується про сім'ю, а в першу чергу про свій статус, да, і про те, там, як продвигається його бізнес. Спочатку, взагалі, він там був, наскільки я пам'ятаю, нелегально. Ну, там якісь ці ставки проводить. Тобто, ну, і якщо дивитися на те, що да, в нього була сім'я, він там неначе покохав людину, але знову ж таки питання, ну, в серіалі це там так драматично було, романтично, але якщо дивитися з точки зору, як він функціонує, то там правда питання, чи дійсно там такий сильний прояв любові. В першій частині, якщо я не помиляюсь, Мексики. Там був Локі, ну от прям красавчик. Він стояв і казав там всім на коліна, якщо я не помиляюсь, там в нього був этот шлем такий, да, ну якби людина, яка все, я тут самий головний, я тут самий класний, ви ніхто, і тоді я відчуваю свою таку перфектність, перевагу над іншим. Потім його спопсили, він став там чуть ли не супергероєм, от, але там, в першій частині видно, наскільки він там проявляв себе нарцисично. Ще якщо ви знаєте «Гру престолів», прекрасна вона Серсея, значить, ну, жінка при владі, да, яка також піклувалася про свою сім'ю, але тим не менш, ну, якби вона йшла по головам, і крім да, своєї якоїсь самодостатності, да, і того, що я молодець, я виховала таких дітей, в принципі, ну, там важко було знайти та, щось таке більше. Якщо дивились «Бійцівський клуб», бачили? Персонаж чим цікавий? Він був, мені здається, розділений круто на цю частину, де я класний, де я владний, де я вообще крутий молодець. І де є друга частинка, де я нікчемний. Да? Якщо ви пам'ятаєте, собственно, там був Тайлер, да, і Джордан. Так от другий, да, який ходив в офіс, він себе відчував, ну, типу, взагалі кошмарно, да, я ніхто, і через групи самопідтримки намагався оце я своє так зрозуміти і знайти. Це персонажка аніме, я просто аніме люблю, і по аніме якраз так там 200-500 серій, да, там можна подивитися, як персонаж розвивається. Аніме називається «Кастелування», воно круте, це також персонажка, яка йшла по головам для того, щоб владу мати, і навіть коли їй казали, слухай, там купа людей помирає, вона казала, пофіг, має бути все, як я сказала. З приводу Бетмена.
Це для мене питання трошки таке дискусії, тому що я вважаю, що оця концепція супергероя, вона по факту, ну, типу, злодії вбивають хороших людей, супергерої там калічать, там може не вбивають поганців. Але чи не є це прояв, правда, також антисоціальної поведінки? Ну, типу, хто дає право їх карати? З приводу Бетмена, я вважаю, що він і депресивний, і нарцисичний, і трохи антисоціальний. Про депресивних ми ще будемо говорити, тому я так повернуся. Але я вирішила його трошки в нарцисизм також внести, тому що ну, він такий ходить, каже: я помста, я там, коротше, розплата за ваші гріхи. Що таке того? Да, якби він, ну, правда, навколо своєї особистості будує те, як світ має бути влаштований. Як можна да, налагоджувати зв'язок, контактувати з такими особистостями? Перше, має бути відчуття дуже чітке своїх власних кордонів, мені кажуть, по часу, добре, власних кордонів і опора на власні почуття, тому що нарциси, як правило, вони такі, от вони не те, що там випіндуються, вони от такі дуже цікаві особистості, їх видно, якщо згадати того ж там Джека Горобця, да, він такий весь, вроді якби і негативний герой, але от, ну, притягує капець. От нарциси, вони такі, вони прямо хочеться з ними контактувати, але якщо вони відчувають себе класно, то вони кажуть, і ти класний, а вдруг потім кім стає погано, просто ну, на наступний день людина тобі каже, ні, все, ти взагалі, коротше, ніхто, ми слова більш дружити не будемо. Тому важливо, щоб ми мали свої особистісні кордони, да, і розуміли, що це не я поганий, це щось ця людина зараз ну, таке відчуває, да, що насправді мене не стосується. Тому що дуже часто вони звинувачують, да, і переносять якісь почуття на інших людей. Прояв емпатії там, де він потрібен. Це про те, що я казала, що часто нарцисичних людей потрібно довго гладити. Вони ну, можуть, там, в голову їм щось прийшло, вони вирішили, що все, коротше, я ніхто із них не я. І коли проявляєш емпатію, да, коли кажеш, слухай, ну давай там поговоримо, чому ти так вважаєш, у тебе ж є і хороші да, риси особистості, то вони, звісно, ну, так, якби, стають також емпатичними, і з ними можна взаємодіяти. Відстежувати цю ідеалізацію обезцінення і, коротше, обезоружити як можна, як я побачила нарцисичних таких ярких, яскравих особистостей. Коли вони обезцінюють або ідеалізують, запитувати їх, чому вони так вважають. Як правило, їм важко, як би назвати, і в чому їх потреба зараз там мене обезцінюють. Да? Ти кажеш, що я там поганий лектор, хай буде. Да? Чому ти так вважаєш і що ти хочеш мені цим донести? Да? І вони такі, типу, блін, ти просто поганий. Ну, так, тут рівно. Не брехати їм. Нарциси дуже добре, правда, відчувають брехню, бо вони самі вміють гарно брехати. Побудова, те, що сказала, розуміння власних кордонів, показувати правильну сторону прив'язаності і близькості. Нарциси часто думають, що прив'язаність дорівнює залежності ну, від стосунку, наприклад. Да? І коли ми, ну, в принципі, коли ми з людиною да, в таких стосунках близьких і показуємо, що любити це нормально, що ти відчуваєш тепло до мене, і це окей, не треба втікати, да? Хоча це важко, то ну, і людина люба також може да, якби, на довірливі стосунки виходити. Якщо спілкування з такою людиною переходить в межі, тобто стає певним да, психоемоційним насильством, да, або переходить в токсичні стосунки, ну, бажано обмежити спілкування з нею, якщо немає бажання, якщо не хочеться, ну тоді, якби правила там верхні, свої кордони зміцнювати і казати, типу, що доведи мене, що чому ти так думаєш. Да? Стосунки з нарцисами закінчити дуже важко через те, що перебуваючи з них в стосунку, якщо нарцис хоче нас обезцінити, він це може робити дуже красиво. І от коли там приходить подруга і каже, блін, типу, він таке зі мною робить, капець, я не знаю, як далі з ним бути, і ти кажеш, типу, що кидай його, він каже, ну, вона його не кине, тому що ну, там настільки, якби, правда, вже так запутана особистість, да, і розуміння, яка я, який він. Тому ну, якби вийти зі стосунків важко, тому що постійно обезцінена людина починає обезцінювати і себе. Наступне. Антисоціальні особистості
Вони чим характерні? Тим, що у них базова недостатність людської прив'язаності. Я така довольна, тому що я люблю документальні фільми про них. Вони самостверджуються, як правило, за рахунок інших. Вони використовують маніпуляції, але вони відмінні від нарцисичних маніпуляцій. Нарциси можуть інколи не усвідомлювати, що вони маніпулюють. І якщо вони маніпулюють, вони роблять так, щоб просто ну, людина якби схилилась на їх сторону, да, зробила щось для них, якби, і у них немає такої потреби там ну, якось людину прям деструктивити. А антисоціальні особистості вони будуть маніпулювати спеціально для того, щоб принизити, щоб відчувати владу і щоб сказати, що ти прям от ніхто. Ну, тобто у них такі більш злі посил, скажу так. Як правило, якраз таки вони тим і характерні, антисоціальні, да, їх ще там психопатами називають, що у них немає провини і сорому. Да, вони, ну, прям відсутня вона у них. І вони мають адреналінову залежність, тому вони, як правило, часто скоюють різні кримінальні злочини. Ці двоє персонажів, вони якраз показують сторону антисоціальних особистостей, які інтелектуально розвинуті. Чому про це говорю? Тому що, як правило, вважається чомусь в суспільстві, що антисоціальні особистості, психопати, вони такі трошки інтелектуально занедбані. Ні. Це, якщо я не помиляюсь, його звати Джордан Белфас, да, Леонардо Ді Капріо зіграв його, Уолл-стріт, якщо ви бачили фільм, думаю, бачили. Це якраз прояв, правда, нарцисичного, да, але і антисоціальної особистості також. Ну, я так вважаю, можна дискутувати про це. По-перше, чувак по головам шов для того, щоб ну, зробити да, багато грошей. Йому, в принципі, все одно було на інших. Да, у нього були друзі, але дуже схожого типажа, як і він. У нього була прив'язаність до дружини, але казалось, ні, він дуже багато зраджував, так, там було дуже багато цих всіх сексуальних контактів, він постійно вживав кокаїн, якби адреналін, там всі діла. Чому він вибився, так, чому він став порівняно з іншими настільки от могутнім? Ну, тому що, можливо, інших були інші пріоритети, і вони були іншими типами особистості, а антисоціальні, вони йдуть по головам, їм все одно головне, щоб я був при владі. Ну, з приводу Ганнібала Лектора, він суперрозумний, в фільмі він поданий також як розумний психопат, я якби багато не буду розповідати, там він ще людей, ну, в нього свої там були всякі приколи. Да, агресивність і садистичні дії стабілізують власний я. Що це означає? Якщо я наношу вічно, фізично, не фізично, морально, якщо я придавлюю людину, скажу так, да, то тоді це означає, що в мене є влада, значить я маю право на існування. Є досліди про дослідження про те, що такі особистості вони не мають дзеркальних нейронів. Є теорія дзеркальних нейронів, про неї можна прочитати. Це про розвиток емпатії. І, як правило, ці люди, у них ці дзеркальні нейрони погано розвинуті. Інколи вони прямо на томографії такими чорними п'ятнами бувають в лобовій частині. І можна сказати, що через те у них емпатія відсутня. І вони емоції, як правило, засвоюють як таку другу мову. У мене був досвід співпраці з київським СІЗО, з неповнолітніми. Прекрасний досвід. Ну, вони цікаві. Та, ці люди. А ще, коли я бачила проблиск емпатії, ну, якби там ще особистість не сформована, але можна вже якісь висновки робити. І коли я бачила в тих злочинцях, у яких все-таки емпатія існує, це було прям великою радістю і розкошю. Як правило, більшість не мали емпатичного зв'язку, не розуміла, коли їх питала, я чому там людина плаче, чи розумієш ти, яку ти емоцію відчуваєш, вони казали, ну, типа, нічого не відчуваю. Да, і, можливо, ви знаєте, є дослідження, коли людям, да, які такі антисоціальні до психопатів належать, коли їм показують якісь кадри насильства, якщо ну, звичайна людина, буду казати так, реагує да, якоюсь такою реакцією неприємною, тобто в неї там напружуються да, якісь там частини мозку, там якось виробляється кортизол, то ці вони ну, типу, абсолютно спокійні, інколи навіть задоволені отримують. Як правило, такі особистості мають слабку регуляцію афекту, тобто вони дуже взривні такі, вони прям в гнів впадають. Да? Як правило, у людей як іде там ну, злість спочатку, да? Потім, якщо не зупинитися там гнів, да? Який важко приборкати, а от у них відразу все, така реакція афекту, вони впадають в гнів, і вони тому можуть бути дуже небезпечними.
І, як правило, вони мають ранній досвід зневаги їх потреб і насильства. Це не пояснює все, чому вони стають такими, але правда, ну, дуже часто зустрічаю це і зустрічаюся, бачила в документальних фільмах, що, як правило, це дуже занедбані люди з дитинства, які цього емпатичного зв'язку і не отримали. З приводу двох персонажів, це, якщо не помиляюсь, звали Антон Гот, це зі списку Шиндлера. Прекрасний персонаж, який виходив, значить, було єврейське гетто, був його маєток, він виходив зранку, бачив єврея, який зупинився там на те, щоб відпочити, в нього стріляв. Ну, тобто, ніякого розкаяння, і це не тільки тому, що це євреї були, він так і до всіх інших, в принципі, відносився. Це героїня роману Стівена Кінга «Мізері». Вона, я вважаю, що трохи параноїдна. Я книгу читала, фільм не бачила, якщо чесно, але, ну, вирішила все-таки її тут також показати як змішаний тип. Ну, її історію, можливо, ви чули, знаєте, але скажу. Вона була фанаткою певного письменника. Він попав в аварію, вона його знайшла, привела додому, зв'язала і сказала: переписуй свій роман, бо мені він не подобається. Да, коли він відмовляється це робити, вона його, ну, наказувала, спочатку там їсти не давала, потім якби вирішила його кінчити. Ой, господи. Можу почитати. Що значить умний імпат? Запитання Зума, як обезвредити темного емпата? А, там може хтось говорить зум. Зумі, на жаль, не чуємо. Ваші запитань, можливо, ви можете написати, але те, що ми бачимо із написаного, як обезвредить темного емпата, якщо удалити із окружения невозможно сотрудник. Возможно, є кейси з вашої жизни. Темного Можливо, при цьому платі до маніпуляції. Дуже до співчуття до людей. А, типу, як що він сам не емпатичний, а використовує на те, Якщо що. на емпатія, він дивиться, чи то використовуєш, щоб продавати, маніпулювати. Я думаю, що як так. Дякую, дякую дуже. Ну, я почула, що це співробітник. Ну, блін, це дуже буде сказано просто, я розумію, але з ним бути тільки на цьому зв'язку, да, співробітників не дозволяти йому продавлювати себе. Ну, тобто це може бути важко, я розумію, коли там разом вони співпрацюють. Але, ну, якби тут є важливий момент, те, що я потім про це також скажу. З такими людьми важливо проявляти, знову ж таки, ну, не емпатію до них, да, до таких, а більше як щоб вони тебе поважали. Тобто їм ми показуємо там не те, що я там з тобою готовий говорити, тобі допомагати. Там ми кажемо: слухай, оце твоє, оце моє, сюди не лізь. Інколи краще розставляти дуже чітко кордони, да, чим, ну, там, приймати особистість чи намагатися якось щось пояснити. Якщо можна, якщо я не зовсім так пояснила, то ви мені напишіть. З приводу співробітників, чесно, не зустрічала. В особистих стосунках так, в стосунках родини так. А от співробітників, ні, я підготую тоді. Якщо особисто, наприклад, то це унікальне. Ні, чому? Якщо хочете зберігати, ви про цих Ні, нарцисичних. про темних емпатій. Інтересно, до кого вони їх відносять. Ну, знову ж таки, якщо хочеться зберігати стосунки з людиною, ну, мало ли, або якщо доводиться жити. Ну, перше, це що захищати себе, якщо це може в насильство перейти, все-таки, да? Друге, це відчувати, працювати над своїми кордонами, не приймати за правду все, що тобі кажуть, тому що, як правило, людина така може проєктувати якісь свої почуття або свої якісь. Бачу, що написали свої почуття, да, або своє якесь там бачення на іншу людину, їй надавати там риси, які відчуває людина про себе. Там вона думає: я не впорався з цією роботою, тому що, блин, я там щось не знаю, а каже: ти не впорався, ти не знав, коротше, і мене підвів. Тобто тут потрібно розмежовувати, що дійсно про мене, а що про цю людину. Що там пишуть? Там дуже сумний коментар. Назвав себе на коментарі, очень ценно, это сотрудник HR. Ну, що вони взяли йому на розум?
понятно, чого. Заманіпулюйте його назад. Ну, типа, щоб він звільнився. Я подумаю, я ще щось скажу, я подумаю, тому що це цікаво звісно. Так, тут сказала. Коротше, я, ну, це, звісно, не в прямому сенсі, а люблю ці всі документалки, розбори цих всіх особистостей. Якщо ви знайомі з ними, дивились там якісь документальні фільми, ну, Гітлер, понятно, там, то вони, ну, правда, такі, які приковують до себе увагу, тому що це не тільки антисоціальні особистості, також вони нарцисичні. З Гітлером, правда, понятно, там він трошки і параноїк, і нарцис, і, ну, типу, чому антисоціальний? Тому що він просто людей вбивав. Тут у мене коментарів немає. Цей чувак був вбивця серійний Роберт Родрігес. Його історія про те, що він не мав певного типу людей, які вбиває, як правило, у інших серійних вбивць вони були, тому їх так і висліджували. Цього чувака прозвали нічним сталкером, тому що він вривався в будинки своїх жертв, просто їх, ну, кроваво вбивав, палкував, коли вони були мертві, кусав, їв, ну, тобто там зовсім чувак. Точно не дуже, якби, інтелектуальний, скажімо так. У нього, коли вже його спіймали, був свій світ, тобто він спочатку, можемо предположити, що був межового рівня. Да? У нього свої там прояви, свої уподобання, він не хоче там контактувати зі світом. Потім, коли його піймали, було зрозуміло, що чувак психотичний. Чому? Тому що він вірив, що чим більше людей він п'є, тим там сатана його на певний рівень вознесе. І коли його піймали, так, тут видно, що як він вже нарцисично досить проявлявся, він журналістам кричав там «Аве Сатан», показував там пентухи на собі, от, ну, закінчив. І журналісти до нього і увагу дуже сильно так, ну, приковували, тому що було незрозуміло, там дійсно він там якийсь этот, на почві сатанізма вбився, чи просто він там якийсь інтелектуально занедбаний, тому що він людей кусав. Ну, коротше, там ціле розслідування було, закінчив він на електричному стільці, і люди там ходили з плакатами і кричали нарешті. Зверху серійний вбивця Зодіак, є класний фільм про нього, це реально приклад такого інтелектуального серійного вбивці. От, але, наприклад, в фільмі дуже класно показано, наскільки він взагалі не емпатичний і як він, коли вбиває людину, йому зовсім, ну, типу, в нього нічого не відгукується. Він просто каже там: ти сідай, ти зв'язуй, ти бий. Ну, тобто просто дає команди, да, і дивиться, насолоджується тим, як людина страждає, помирає. Внизу і справа це Чарльз Менсон, це Тед Банді. Красавчики, насправді. Ну, це приклад таких дуже, по-перше, вони такі нарцисти, от те, що я казала, двоякісні, да, із антисоціальними проявами, але вони от прям причаровували людей. Тед Банді мав сім'ю, мав дружину, мав дитину, але при цьому всьому йому це не заважало колісити по Америці і вбивати, гвалтувати дівчат. Як правило, спочатку він їх, ну, приваблював, да, десь з ними знайомився, потім там вивозив ліс і вбивав. А коли був над ним суд, коли його нарешті піймали, у нього була арава фанатів, які приходили, показували плакати: я тебе люблю, там, я хочу, щоб ти там був зі мною. Ну, тобто, все одно, що він вбив, там, чесно, не пам'ятаю, скільки людей, але багато дівчат. Вони прям фанатіли, і він, ну, це тут він може не очі. Але якщо подивитися документалку, він правда такий дуже харизматичний чувак. Цікавий факт, я хочу поділитися. Коли я дивилась про нього документалку, там була ця фотографія. Хто фанатіли? Можна запитати, чи хто фанатіли від людини, я знала, що він такий серійний вбивця. Це який тип особистості? Я потім скажу. Я потім скажу. Я думаю, що в них в таких особистостей, можливо, свій нарцисизм відкликався, але я потім, коли дійдемо, я скажу, ну, є в мене версія, але я не думаю, що це прям від типу особистості залежить. Можна теж послухати. Свідоме сприйняття людини такої, яка вона є. Ти не знаєш, серійний вбивця. Ну, але ти залишаєш там певний образ, тобі там зовні подобається, а все інше відкидаєш. І свій інтерес, він тобі подобається. Стокгольмський синдром. Ну, але ж можна примінити.
Але ж це, напевно, антисоціальна теж якась поведінка. Не думаю. Справа в тому, що якщо так подивитися, у нас же ж, ну, можливо, не у всіх, але є якась така тяга, як клієнт це називає, ну, до чогось такого от... Задоволеного? Да, задоволеного і те, що... Ну, типу, кожна вірить, що її він не вб'є. Да, да, дякую. Це дуже класний коментар, що вона там завоює його серце. Да, да, да. Тобто, ну, викривлення реальності також відбувається. Чому я кажу, що вони такі прям нарциси-нарциси, да, крім антисоціальних? Тому що вони вміють привабити тим і своїх жертв, да, інших людей. Правда, якщо подивитися, з ним там беруть інтерв'ю, і він такий, типу, я сам собі адвокат, це все неправда, типу, в мене є дружина, там дитина, ви знаєте, типу, що я порядочний, типу, гражданин. Ну, коротше, і тому, можливо, люди і не вірили. І коли його бачили, вони, типу, брати на мене внимання. Чарльз Менсон, у нього була взагалі своя секта жінок, дівчат, бо вони, їм було там до 18-19 років, і вони зараз, будучи вже, ну правда, літніми жінками, я не знаю, скільки їм там 60-80+, деякі кажуть, що типу досвід з ним був самий прекрасний в їх житті. Ну, звісно, вони всі употребляли психоделіки, що круто, але, ну, типу, вони були сильний тріп, да, і, ну, якби вони до нього, правда, дуже проникались. Плюс він був дуже харизматичний, він там грав на гітарі, є пісні навіть в інтернеті його, я слухала. Такі специфічні. От. І закінчилось тим, що ці люди, да, які були в його секті, там більшості дівчата, але, здається, і пару чоловіків було, вони зробили, да, вбивство одне із самих таких жахливих. Вони вбили акторку, яка була вагітна, ну, не тільки її, ну, на почві того, що вони там і надпис зробили, що ці люди заможні, вони як свині, типу, що їм не можна бути при владі, ну, коротше, отак от закінчилася ця історія. Його піймали, і також можна дивитися з ними інтерв'ю, де він там такі всі сісі, да, ну, такі вони. Так. Нормально у нас по часу? Так. З приводу контакту з такими людьми, ну, краще взагалі не контактувати, звісно. Але, перше, це відслідковування, да, поведінки особистості. Тому що те, що я кажу, на початку вони можуть показувати себе одними, а потім зовсім іншими. Да. Спочатку він мене любить, а потім він там причиняє мені фізичне насильство, не знаю, там щось робить не ок, да, і тому, ну, якби, стає більш зрозуміло, що це соціальна особистість, і тут питання, чи хочу я з нею взаємодіяти. Я перепрошую те, що я хотіла сказати про цікавий факт про собаку. Я дивилась фільм документальний, да, і був пес у мене, моїх знайомих. І коли він побачив пес цю фотографію, він почав так сильно гавкати і гарчати, і я така, типа, не поняла. І я відматую назад, коли він вже заспокоївся, він знов його бачить, встає і починає гарчати. Коротше, я вирішила, що все-таки собаки щось відчувають, і з іншими я не проводила такий експеримент, але от, ну, це цікавий факт, я вважаю. Для мене було цікаво. Так, акуратно з афектом, тому що ці люди дуже швидко так воспламіняються, да, і ми маємо тут, ну, правда, якщо з ними взаємодіємо, то дуже акуратними бути. Я пам'ятаю, як я прийшла до групи в СІЗО, а вони там дивилися фільм. Вони там непогано живуть, насправді. І я там кажу хлопцям, да, що... Перепрошую. Типу, що от там буде наша психологічна група, і хтось якби на неї збирається, а там було такі дві особистості, які, ну, з ними треба ще посперечатися. І вони, ні, ми будемо дивитися фільм. Я кажу, але ми в одному просторі, і ви будете заважати. Давайте сій спочатку. Якщо вам не сподобається, підете дивитися, але групу проведемо. Коротше, я з ними сперечалась довго, але все закінчилось тим, що вони просто себе дуже сильно стримували, тому що розуміли, де вони знаходяться. І я себе стримувала, і мені прийшлося, якщо чесно, ну, їм поступитися. Тому що, ну, було два варіанти. Або ми починаємо з ними кричати один на одного, що ні до чого не приведе, або ми будемо, ну, так далі, якби, да, один одного там переконувати, і це дійде до якогось морального насильства. Ну, тобто з ними, правда, важко дискутувати, якщо вони зриваються, краще, ну, або ми бачимо, да, що вони якось так уже агресивно себе поводять, тоді краще з ними не контактувати. Є від них реально відчуття страху. Коли ти поруч з цією людиною, тобі реально страшно. Я не знаю, чи бувало у вас колись таке, їдете в метро, стоїте з людиною і якось не по собі. Я не кажу, що це прям всі антисоціальні особистості, але такі є вайб у них. Чітке ні має бути для них.
те, що я, в принципі, і до цього казала, вони мають відчувати, що ви окрема особистість, що вами не можна маніпулювати. Навіть якщо вже вийшла якась маніпуляція, да, то сказати про те, що слухай, я знаю, ти вчинив неок, зі мною так не можна. Щоб... Краще надмірна жорстокість, ніж емпатія, то взагалі емпатію проявляти, як правило, ну, не потрібно. Варто сказати чітко, да, яка там цієї людини позиція, яка моя позиція, чому я не приймаю, наприклад, її позицію, да, щоб вони оці чіткі межі розуміли, тому що їх задача по життю межі стирати цих людей. Казати варто прямо. Якщо ви кажете, що там, я не знаю, зараз не спілкуватися, ти мене більше не побачиш протягом 2 тижнів, то 2 тижні з ними не спілкуватися. І важливо, що заслужити їх повагу, а не довіру. Якщо навіть подивитися по тому досвіду, я все-таки до нього схиляюся, так, який мало, та я в роботі в СІЗО, там, та й ви, в принципі, теж знаєте, там певна ієрархія є, там не довірливі стосунки, типу, там, я тобі довіряю, ти мені довіряєш, там, ти мені повинен це, я тобі це, да, і вистраюється ієрархія, де є людина, яку мають всі поважати, якщо ти хочеш заслужити повагу, ти маєш щось зробити, да, там, ну, зовсім не емпатичні стосунки. Я не знаю, чому встигаємо, але сподіваюся, що встигаємо. Так, є наступні, це шизоїдні особистості, вони не мають нічого спільного з шизофренією, це саме тип особистості. Як правило, це така концепція юнгіанського інтроверта, да, про інтроверти, що ми знаємо. Це, ну, як так базово сказано, да, люди, які ресурси набувають, перебуваючи з собою, да, і дуже швидко так виснажуються, коли з іншими людьми спілкуються, їм важливий свій простір. Як правило, такі особистості мають цікавість до філософії, до наук, до творчості. От, інколи зустрічаєш таку людину, і вона, ну, їй прям трошки відчутно і видно, бо вона може цитувати там сакра, не знаю, говорити там про якісь картини, які він бачить. Тобто це не от є такий нарцисичний прояв, да, коли я там бачу таку картину, дивіться, я намалював, клас. А ці вони такі, їм не треба доказувати, доводити світу, що я класний. Вони і так знають, що вони, ну, такі хороші, нормальні. Вони оцінюють і себе, і світ, як правило, таким, як вони є. То у них немає якихось там завищених щодо себе, щодо інших очікувань. Але їм важливо самим для себе залишатися, ну, таким, да, як я є, таким зі своїми проявами, зі своєю певною унікальністю. Тобто вони не хизуються нею, вони просто себе відчувають так, і їм важливо такими лишатися. Як правило, здається, що ці люди, ці особистості мало що відчувають, але це не так. Насправді вони гіперчутливі, тому вони стараються мати дуже багато простору особистісного, да, і бути так подалі трохи від людей, не тому, що вони не хочуть контактувати, а тому, що їм цей простір, правда, дуже необхідний, щоб відчувати себе безпечно. Таких людей ще називають легкими ексцентриками. Я потім буду показувати деякі персонажі і буде, я думаю, зрозуміло. Ну, вони, я ж кажу, вони не, опа, слово забула. Вони не показують себе, типу, я самий класний. Але в їх поведінці є щось таке, що ну, увагу приковує, і вони, ну, правда, ведуть себе не зовсім як стандартні люди. Вони вважають, що у них і не зовсім стандартні вподобання, як правило, це так. Вони багато фантазують, і фантазія для них часто це якраз таке ресурсне місце, де вони можуть себе ресурсно сповнити. І да, їм не важливо, як оцінюють їх інших, головне, щоб я себе відчував тим, як я є, да, або кращою версією себе. З приводу персонажки, да, Венсдей, багато я чула різних, ну, думок, але я все-таки вважаю, що вона, ну, такий шизоїдний, про власний простір, точно там, да, в цьому серіалі, наприклад, було показано, про те, як вона одягнута, як вона там танцювала, я думаю, це правда такий гарний прояв. Да, внизу це персонажка Ферзевий Гамбіт, якщо я не помиляюся. Да. Також я все-таки її до шизоїдних відношу, хоча не тільки. Вона така, ну, цікава сама по собі, да, при тому, що вона дуже інтелектуальна, в неї є там свій світ, потім в неї, звісно, там розвивається залежність певна. Але якщо дивитись на неї, да, плюс в неї такий є досвід, де, ну, знехтування також нею, да, де їй прийшлось самою про себе дбати, і тому, можливо, вона так в світ фантазії також там занурювалася, да, і шахи до неї були цією такою відрадою. Коротше, вона також така ексцентрична. Зверху є, можливо, ви знаєте, бачили фільми, це акторка Єва Грін, я її просто дуже сильно люблю, і чому вона, я вважаю, шизоїда. Це акторка, яка грає ролі таких фем-фаталь, таких
гарних владних жінок часто, часто вона оголена буває. Але коли я дивилася на купу інтерв'ю, виявляється, що ця людина, яка любить бути вдома, їй не хочеться з іншими особистостями спілкуватися, вона там зі своїми собаками, їй добре, вона там в неї, коли беруть інтерв'ю, вона там смущається. Але якщо подивитися на її поведінку, в неї дуже багато таких манерних рухів, багато міміка її відображає, звичайно, тому що вона акторка, але і в поведінці її також цю ексцентричність можна уловити. Це актор, який грав Джона Неша. У нього, звісно, шизофренія потім параноїдна була, але якщо ми спочатку подивимося, чому я вважаю його більш шизоїдним? Він якраз таки показує оцю орієнтацію на себе. Я маю там та теорему цю там розробити, довести, не тому, що я самий класний, хоча у нього також такий трошки нарцисичний прояв, але здоровий був, а тому, що я сам для себе хочу це зробити, так щось класне, щось нове, в нього там купа цих всіх теорій, аналізу була в голові, інтелектуально він дуже розвинутий, це, звісно, призвело саме його до наслідків, але він так, правда, шизоїдність показує. Як з такими людьми краще контактувати? По-перше, безпечна дистанція, те, що ми сказали, часто ці люди, вони взагалі можуть на метр від нас стояти, і важливо, правда, не підходить, бо вони будуть закриватися. Часто, коли при першому контакті з ними, вони можуть мовчати, вони можуть там щось заглиблюватися в свої думки, і нам може ставати якось типу, блін, може він хочеться не спілкуватися. Ні, такі люди, їм цікаво з нами, просто вони обдумують тисячу теорій в голові, тисячу відповідей в голові, і потім там якусь видають, тому що їм важливо зберігати ось таку інтелектуальну рису. Вони можуть влаштовувати перевірки для безпеки. Що це означає? Вони там кажуть, наприклад, я не хочу тобі цю інформацію говорити, там не дивись взагалі, в моєму соцмережі, там що я запостив. Якщо ви дивитесь, він такий, все, пока, там тобі довіряти можна. Це я дуже утрірована, але не менш. Якщо він, така людина бачить, що все-таки ви чуєте його, там, поважаєте цю дистанцію, поважаєте цей власний простір, тоді людина починає довіряти. От, правда, довіру шизоїдних особистостей не відразу можна заслужити, вони такі досить специфічні. Прояснювати почуття важливо, і потреби власні. Наприклад, коли шизоїдні особистості в стосунках кажуть, слухай, я хочу більше уваги, то їм реально не зрозуміло, чому більше уваги, тому що їм більше уваги не треба. І тому треба пояснювати, чому, тому що я отака, такі або не. Вони часто використовують метафори, образи, особливо коли вони такі талановиті в творчості всі, вони можуть там правда розповідати, світ якось бачити по-своєму, і вони це і іншим також так розказують з боку свого сприйняття, з боку свого зору. Чутливі і вірні ці люди, але, як сказано було, потрібен період довгий, досить до встановлення безпеки. Але, як правило, коли вони відчувають безпеку, вони прям няшки. Параноїдні особистості. Зустрічаються такі люди. Якщо говорити про людину, яка має прояв тип параноїдності, параноїдного типу, скажу так, те, що ми говорили, про різні рівні. От невротичного рівня особистість буде, наприклад, розуміти, що я перевіряю по тисячу разів, чи я виключив цей обсесізм, давайте так, з іншого боку. Я перевіряю там по тисячу разів, чи ніхто за мною не йде, тому що мені небезпечно, і я відчуваю, що це щось не ок. Це такий може бути якраз невротичний рівень. Але, як правило, такі параноїдні особистості, вони трохи межові. Чому? Тому що вони перевіряють, і вони не вважають, що це щось уже таке, погане. Це просто їх риса, і можна сказати, що вони, вони в цьому світі знаходяться, але в них там трохи є сприйняття викривлене, в силу своєї параноїдності. Чи ці люди функціонують, живуть, дружать зі всіма, чи може параноїдність проявлятися з іншими типами особистості, так. В принципі, зараз, так як ми в дуже небезпечних умовах живемо, також там якісь трошки вкраплення параноїдності в нас можуть проявлятися, немає такого чогось дуже поганого. Такі люди, насправді, вони здатні до глибокої прив'язаності і довготривалої вірності. Не дивлячись на те, що в них там якісь накрути можуть бути, але якщо, знову ж таки, вони відчувають, на кого можуть опертися, людина їх не ображає, такі пересіки, то вони можуть з людиною бути досить так прив'язані і в хороших стосунках.
часто ці люди переносять негатив щодо власних якихось якостей на інших. Да, тому вони можуть бути не дуже приємними в спілкуванні. У них є таке поняття щодо них, як тривога анігіляції. Чому з'являються ці всі думки? Да, тому що вони не відчувають безпеки, упередження, скоріш, не тільки думки. Тому що вони не відчувають безпеки, їм здається, що якщо інший нашкодить, да, я щезну. Є полярні самопрезентації. Вони себе також відчувають безсильним і приниженим або всемогутнім. Але це відрізняється від нарцисичних проявів, тим, що ну, нарцис, він да, якраз будує точку зору да, своєї того, яка він особистість на тому фоні, як інші до нього да, відносяться, або те, що він іншим презентує, там якусь свою роботу, як вони оцінюють. А тут все-таки якби, внутрішнє таке відчуття на внутрішню, на внутрішній свій стан вони опираються. Ну і мають оці ідеї відношення, да, все, що відбувається, обов'язково стосується їх. Я переключу зразу, щоб було, напевно, зрозуміло, товариш Сталін. От це, напевно, із тих політичних людей, про яких я багато читала і вивчала, це саме самий типа параноїдний тип. Скоріше, у нього навіть розлад параноїдний був, хоча не тільки, да? Але якщо ми так про нього вивчаємо, то він нарцисичність проявляє, і таку антисоціальність також, ну, репресії ці всі того вартують. Але він, ну, прям до людей навіть близько не підходив. Не знаю, чи бачили фото Путіна і нічого. Представника Південної Кореї. Скажу так, північний. Кім Чен Хтось. Да, Кім Чен Хтось. Тому, вибачте, я не сильна в этом. Також там вони стояли на цій фотці, типу там щось, пожали друг другу руку, а потім такі, типу, там, не п'ють разом. Ну, коротше, трошки параноїні чуваки. Є те, що не сказала, що хотіла також зауважити. Взагалі, 20-те сторіччя вважалося сторіччям якраз таких історичних особистостей, да? Тому що багато було цих конверсійних симптомів. А 21-ше, як правило, вважають, ну, зараз трохи вже по-іншому, але таким віком нарцисизму, тому що при владі нарциси, люди, їм чомусь подобаються нарциси, ну, якби, можна розібрати чому, але тим не менш. Да, це не тільки про країну-агресора, це взагалі про тих людей, які при владі, не тільки там, як правило, політики, да, вони такі, десь і не тільки нарциси, але антисоціальні, але чомусь їх якби визволять в абсолют, да, їм дають владу, і чомусь на них там прямо повагу. З приводу Волан-де-Морта, чому я його тут помістила? Звісно, він і нарцисичний, бо типу, він самий класний. Але концепція того, що він пробуждається і думає тільки про хлопця, який там мав померти і шукає його весь час, типу, він не цікавиться, що відбулося за 15 років його відсутності. Він такий просто воскрес заново і такий все, типу, шукаємо хлопця, я маю його бути. Да, це схоже ще на нав'язливу думку, але я думаю, що там параноїдність також присутня. Параноїдні особистості, да, отримують самооцінку якраз таки за рахунок того, що вони можуть проти певних авторитетів виступати. Да, в товариші Сталіна, в його розвитку до його влади це також було. Да, там він приймав в революції участь, там, з Леніним дружив, все це було. Їх афект проявляється, да, якась злоба, щоб справитися з тривогою. Вони дуже тривожні. Єдиний там момент, як вони можуть заспокоїтися, це от вивільнити її через тривогу. І, як правило, ну, це таке переживання, да, параної, воно переживається не як внутрішнє, а як зовнішнє. Тобто, мені здається, там, я коли тривожусь, наприклад, я думаю, там, що щось не так зі мною, я там якось можу не так поводитися, да, там, смущати людей, а вони це переносять все на інших. Вони вважають, що тривога їм не належить. Вони тривожаться, тому що інший може мене образити. Часто ці люди, які видно, досягають політичних ролей. Вони настільки все прораховують, настільки чітко організовують свій особистий простір людей, з якими вони спілкуються і знаходяться, що правда вони, ну, можуть організувати все так, щоб досягати великих цілей. Або ж це серійні вбивці, які вірять в свої упередження, як этот, Родрігес, який вважав, що сатана його забере до себе, якщо він б'є багато. Так, це Кім Чен Хтось, вибачте, але це перший. Кім Чен Ір. Ір, все. Да, Кім, це
Той, що предыдущий, так, який вот это вот все організував, да, все-таки на, можна сказати, на параноїді, да, своєї особистості, він закрив від всього світу себе і своє оточення, і взагалі країну. І, ну, якби так вони і живуть, але це все, грубо кажучи, не знаю, життя одного параноїдного чувака, який передає це через покоління. Це не так просто. Мільйони виправляти, тримати довго. Персонаж та американського психопата, він, звісно, нарцис-нарцис, але в нього також параноїдність є. Не знаю, не пам'ятаю, чесно, як вона в фільмі проявляється, але в книзі там, ну, дуже видно, що він дуже не тільки париться за свій стиль, за те, там, яку фотографію, карточку він дає про себе, а й про те, там, щоб інші йому не нашкодили. Ну і «Червона королева» за ліси, я довго думала, чи можна її до параноїдних віднести, і потім я згадала от це все голову встріч всім, там, хто неправильно щось сказав, і я така, блін, 100%. Ну, вона, понятно, нарцисична, при владі жінка. Виходить, що жінки при владі це щось стрьомне, якщо так подивитися на ці всі образи персонажів. От, але да, вона, я вважаю, параноїдна. Задавно ще біла королева була. Да, але я її, якщо чесно, не дуже аналізувала. Так, коротше, є оці особистості в кінематографі, я зараз так, в кінематографі там в... Вони теж трошки щось. Да, але от коли як герої, да, виводять в абсолют, типу, що вони такі от просто спасають всіх, вони класні, вони нікому не шкодять, ну, типу, в мене багато питань. Ну, я не знаю таких людей. Все одно якась там перчинка у людей є своя. Да. Если есть возможность сориентировать, подскажите, пожалуйста, верно ли утверждать о том, что шизофрения наследуется по половому признаку? Я думаю, це психіатри краще відповідять. Я про шизофренію не можу казати, тому що я не психіатр. Якщо психіатр захоче висловитись, то це, я не проти. От. Я тут добрий вечір. Да, да, якщо ти хочеш відповісти на питання, то будь ласка. Тому шизофренії. Ага. Неї, безумовно, скажімо так, тенденція генетичного наслідуватись, але що стосується статевого, статевої знаки, там більше йде класифікація шизофренії по типам статевої знаки. А стосовно того, що більше або чоловіка або жінки хворіли, це не стільки, скажімо, життєва там різниця. А от як вона сама класифікується між жінками і чоловіками, зважно, то там є. Так, повторюю, якщо коротко, то наслідується не за статтю, а за геном, так? Якщо резюмувати. Генетично обумовлено, тобто є, дійсно, є, скажімо так, у шизофренії схильність передаватися по наслідству. Але щоб більш чоловікам і жінкам це не стільки виражено, але її типи, тобто різні типи виражені тому, вони дійсно між жінками і чоловіками розділяються по-різному. Вибір, що вони розділяються по-різному між жінками і чоловіками, тобто там якась кореляція там не може існувати, але... Так, за спадковістю там не. Це так, я загалом не виражу. Мене було чутно в зумі. Я заможу мікрофон. Ну, загалом. І ніби не пишуть, що не чутно, значить. Я привітаю. Так, з приводу контакту з такими людьми, коротко скажу, я бачу, що вже багато часу, я, вибачте, переживаю трохи, що я могла не встигнути, мала встигнути, але, коротше, я швидко. Да, якщо такі особистості проявляють агресивність, то або тривогу, да, коли це не зовсім гнів, коли вони там починають собі надумати, то можна показувати якраз там їм розуміння, да, і спокійне прийняття стану. Це їх не буде в ефект заводить і може стишити тривогу. Готовність вибачатися, якщо неправильно щось зрозуміли або відштовхнули їх, да, ну, не в той момент, коли потрібно, коли вони були уразливі, тому що вони відразу можуть так агресивно, да, насторожно до вас відноситися, надумуючи собі щось при цьому, да, якщо ми з ними так акуратно і прояснюємо, да, всі моменти, то, ну, вони якби контактні. Бути відвертим, наприклад, прямо відповідати на запитання. Є певна потреба, да, особистості за тим, який у неї параноїдний прояв.
Тобто, я не знаю, там про піклування, про те, що там я відчуваю себе незахищено, мені потрібно, щоб був базовий об'єкт прив'язаності, хай буде це так розумно звучати, да? Тому я там переживаю, що мені хтось нашкодить. Обов'язково є потреба, і якщо ми можемо від людини почути, що вона там хоче, да? То ми можемо її зовсім по-іншому розглядіти за цією всією такою параноїдною картиною. Пояснення справжніх тригерів стану особистості. Тобто ти зараз зірвався не тому, що там я тобі щось сказав не те, да? А тому, що так як ти схильний так вважати, да, ти вважаєш, що я тебе хотів образити, але я тебе не хотів образити. От невротики повірять, скоріш за все, і будуть говорити, може, і скажуть, ні, ти. Ну, і психотичні там. Але ж взагалі може звучати, як розвивається переносом. Що саме? Можете просити? Я тобі пояснення сказу примірити, тому що ти розвивався зараз не через мої слова, а тому, що це буде це для тебе потрібна тема, і ти зміни цього. Це ж може звучати, як розвивається. І чого ти мене називаєш? Я розвився, тому що я тригер от зовні, а ти кажеш, що він серед мене. І ти типу, мене завжди людина з параноєм може спіняти. З параноєм типу особисті може спіняти, це як розвивається, що виносить. І, скоріше, це так приймає. І тут те, наскільки довіра між нами є, да, скоріше, людина там буде мене чути. Якщо у нас немає довірного контакту, то, скоріше за все, тому він і параноїдний, тому він буде це так сприймати. Але дякую вам дуже. Якщо що, ми можемо контактувати, подискутувати з приводу цього. Так, бути уважним до особистих кордонів, не боятися наголошувати на них, і критично важливий прояв стабільності, тобто те, що якщо ми обіцяємо щось зробити, ми робимо. Якщо ми кажемо, через 2 години ми зустрінемося. Ну, тому що там, якщо так уявити собі, то людина може собі надумати все, що завгодно. Так, депресивні тривожні, це я розумію так, що різні типи особистості, але я їх вела разом. Чому? Тому що є певні схожі прояви. І тому що, хоча це різне, правда. І тому що для них, все-таки для тривожних, наприклад, потрібна окрема лекція, яка, я думаю, все-таки сподіваюся, буде. Але так ми їх разом зараз розглянемо. Як правило, то частинка себе відчувається як втрачена, яка не може справитися з тим, що мене хвилює, з тим, що мене турбує, з певним власним внутрішнім конфліктом. Депресивні думають, що я недостатньо хороший, я поганий. Не те, що це в абсолюті, але це така установка, що в принципі, що не трапилось, все одно, я от такий і не можу заслужити там чогось кращого. Це не про депресію, це про особистість. Да, тривожні, як правило, вважають і хочуть отримати близькість, але вони стільки бояться, що їх можуть відштовхнути, образити, що їм важко, наприклад, навіть підійти до людини. Як правило, вони бояться якраз таки людей навколо себе. Депресивні мають відчуття провини в такому ядрі своєї особистості. Да, тривожні відчуття тривоги та печалі. Часто ці люди, да, вони дуже щедрі, вони співчутливі, вони емпатичні, особливо тривожні люди. Чому я завжди кажу, коли я тривожусь, тому що тривожні люди мене розуміють, і я така все. Да. І в депресивних, наприклад, спостерігається дуже часто певна романтизація смерті. Це така цікава штука, чесно кажучи. В моєму підлітковому віці, і зараз, напевно, також були готи, це певна субкультура. І правда, вони там не всі хотіли померти, як потім інша субкультура, але вони, правда, романтизували смерть. Да, вони вважали, що в ній є щось таке там загадочне, потайбічне, прекрасне. І, в принципі, в різних напрямку музики, рок-музики є там також там готичний, вони прям співають про смерть, що там вона там нас соєдніть, там або ми там в ній знайдемо один одного. Ці речі, і вони так в цьому себе знаходять, скажімо так. Готові ставити інших на перше місце, жити заради них, тому що я якби депресивний, я не очі, значить, я маю інших якби так підтримати. Можуть бути дуже ранимими, справляються зі своєю депресією, допомагаючи іншим. Тобто, коли я живу для інших, коли я роблю добре для інших, то значить я чогось вартий. Та і це не про нарцисизм, це саме про те, що це моя якби мета. Прагнуть близькості, але вважають себе недостойними або що в них нема шансу, і рідко проявляють злість. Там просто немає, як тривожні можуть роздратування проявляти, а депресивні особистості, як правило, в них
ну, мало цієї енергії, щоб взагалі злість проявляти, щоб проявляти такі сильні емоції. Чому я вирішила взяти Пена? Я не скажу, що він прям депресивний, але його цей світогляд спочатку, да, що я якби там гірше, я маю заслужити, він так, направда, може проявляти певну таку депресивність. Потім він знаходить себе, я не скажу, що це нарцисичний персонаж, ні, він знаходить себе, у нього там світ перевертається, і він такий, можна все-таки не депресивний. Але в кінці, все одно, я пам'ятаю, він там знову починає розуміти, що він там Барбі важливіше, він колись нижче, коротше, там цілий свій депресив. Це персонаж із аніме, я його разом, можливо, я знаю, можливо, ні. Так. З приводу, ну, кролик, понятно, тривожний, просто зірець тривожності. Джон Сноу, по його обличчю навіть видно, що він депресивний чувак. Так, він виріс в сім'ї, де, ну, по факту він був пастарком, да, його там не поважала, у нього не було мами, мачеха не поважала. В принципі, у нього всі такі причини, чому бути депресивним, є ще з дитинства. Да? І він виростаючий, йде там на пустіну, якщо я не помиляюся, і захищає всіх. От. Але він при цьому такий весь емпатичний, такий весь співчутливий, такий, ну, правда, відрізняється від інших, які там знаходяться, да, персонажі, які прагнуть влади, наприклад. От. Він такий прям, ну, депресивний. Да? Якщо ви дивились аніме, хтось дивився, так? Дякую. Це просто мій улюблений персонаж. Чому? Тому що в цьому аніме показано, як він від невротичного рівня приходить в психотичний. Просто отлично показано. В цьому аніме, значить, цей хлопчик, він втрачає своїх батьків по якимось там причинам, не буду якби усугубляти. Да, він втрачає маму, батько його кидає взагалі, їде кудись, не пояснюючи куди. От. І після ну, страшних певних подій, які трапляються в його місті, він іде захищати своїх друзів, він прагне якби ну, відомстити. Да, його головна якби мета стає, ну, те, що ми там маємо спільну мету, але мої друзі якби превыше всього. З часом чувак починає бачити, скажімо так, світ по-своєму. Він розуміє, що його мета мало чого варта. От, і ну, в нього так змінюється це, що його, цей персонаж, він ще й росте, він ще і підлітковий вік проживає. І видно, як змінюється його упередження. І, в принципі, закінчує він фільм, якщо подивитися, дозволю сказати, з психіатричної точки зору, у нього починаються галюцинації, психоз, він світ сприймає по-своєму і вважає, от таке в тяжкій депресії є, що якщо він помре, то світ буде жити і світ буде врятований, да? Що він якби до чого і приходить. Тобто тут, правда, видно, як з одного рівня організації особистості, да, він приходить зовсім на інший рівень. А яке назва аніме? Назва аніме? Атака Титанів. А минулого теж не разом. А, да, то аніме називається «Токійський гуль». Да, це просто персонаж, котрий також на початку, чому вони схожі, він також на початку, якби, ну, у нього там така важка судьба, але він захищає своїх друзів, організацію, в якій він знайшов себе, в якій його прийняли, але закінчує теж погано, тому що в нього з'являється своя мета, він там розщеплюється на різні особистості. Коротше, воно дуже цікаво, запутано, але, ну, правда, він тривожний і депресивний, тому що він так віддає себе, а потім розуміє, що його мета все-таки вона не є доцільною, і він як депресивний персонаж, і все, тепер я там буду робити по-інакшому, тому що моя мета не збулася, я не достою. Ну, це дуже спрощено сказано, але... Да. Чи може бути в'єднання депресивного і нарцисичного стану? Тип його особистості. Я думала, знаєте про якого персонажа, чомусь мені прийшло на думку, є фільм, називається «Грязь». Да. І от взагалі-то він типу як нарцис себе веде, але по факту в нього всередині дуже трагедія така серйозна сталася. І він же ж все це робить для того, щоб насправді знайти там і покарати людину, яка там щось таке вирішила. Ну, він веде розслідування. І от по факту може бути таке, що нарцис плюс депресив? Може бути, але це моя думка. Просто мені здається, що вони не сумістимі. Ну, так, в нього там
травма сильна. Да, я вважаю, що в цьому випадку він нарцисичний, але він в депресії. Саме даний тип особистості, а саме ну, психічний стан, да? Тобто депресивний у нього і, скоріш за все, правда, глибока депресія. Чим відрізняється, якщо так грубо сказати, да, нарцисичний тип депресивного, те, що нарцисичний робить щось для того, щоб його оцінили як класного, да? Депресивний що робить? Він вважає, що я недостойний, я якийсь не такий, да? Тому я буду там рятувати своїх друзів. Чи може це поєднуватися? Воно може, я думаю, якось пересікатися. Тому що ну це правда таке відкрите питання, чи можна депресивних тоді вважати нарцисами, а нарцисів депресивних, коротше, воно якось змішується. Я думаю, має місце бути, але зараз мені ну не приходить про цього персонажа, скоріше це нарцисичний тип. Там він так показаний, але ну який в депресії, саме в депресії, як ну в психічному стані. Так. Ще недовго, якщо що, я бачу, що вже час. Так, контактування з такими людьми. Впевнення в тому, що вони мають право бути собою, особливо ж близькі. Да, ти тривожний, ти там вважаєш себе не очень, але ти маєш право на те, щоб тебе поважали, на те, щоб ти сам себе поважав. Можеш розвиватися, підтримка їх прямо ну, має бути. Да, витримувати їх сум, екзистенційність, проявляти інтерес до того, що вони говорять. Інколи ці особистості депресивні особливо, вони от в такому сумі сидять, що аж страшно. Ну, типу, вони сидять і сумують. Вони наче вони не кайфують від суму, вони от наче смакують той сум. Вони настільки сильно його почувають. І правда, інколи ну, важливо витримувати там, тому що посумували, потім поділитися. Да, підтримка позитивних сторін допомагати в тому, що на них можна опиратися. Інколи просто для них побути поруч, для депресивних і для тривожних це вже досвід близькості. Да, мене приймають, мене бачать таким, як я є. Я тривожусь, мені не очень, звісно, добре, але зі мною знаходяться все одно. Для них це, правда, дуже багато значить. Поважати сепарацію, що це означає, коли, ну, наприклад, тривожна особистість, вона знаходиться серед людей, вона може там відчувати себе окей, да, а потім їй потрібно все-таки ну, трохи відійти і депресивним також, тому що їм важливо також оце от особистісний простір, да, для того, щоб можна було там переварити всі емоції, які я отримав в контакті з іншими людьми. Да, але залишати надовго їх не треба, тому що, зрозуміло, що якщо депресивна особистість за депресиву, то це не буде. Конфронтація з установками щодо себе, що це означає? Людина може постійно, це не гарно сказано, але ладно, може жалітись дуже часто да, про те, яка вона погана, то якраз таки, ну, це довго можна з нею сперечатись, вона може бути довго на цій налаштованій на хвилі, да, що я поганий, що б ти там не казав, але в якийсь момент все одно вони починають вірити, якщо да, є довіра, вони починають розуміти, що для цієї людини я не такий поганий. Да, і те, що я написала, вони не ниють, вони так відчувають. Мають право так відчувати. Обсесивні компульсивні особистості окремо є і поєднання, але є і окремо. Да? Як правило, це трудоголіки, певні керівники, створювачі порядку. Да? Це не ті, які будуть там інших використовувати задля досягнення своїх цілей, це ті, які будуть поважати да, кожну особистість в колективі, але їм потрібно, щоб все працювало як от один механізм. Вони часто емоційно, так, вони часто дуже раціоналісти і емоційну сторону свою не показують, да, вона закрита під великим таким шаром думок. Часто, якраз коли невротичного стану вони, да, то їх обсесії, нав'язливі думки або компульсії, це такі ну, певні ритуали, які вони роблять, да, там, щоб перевірити щось, наприклад. Відчуваються як окремо, тобто вони їх хвилюють, вони приходять, кажуть, блін, типа, мені не ок з тим, що я по 300 разів перевіряю там свою, як вона називається, плиту, хай буде так. От, і це опрацьовується, але в чому, да, тоді, чому вони проявляються такими обсесивними особистостями? Тому що при стресі це все одно повернеться. Але вони сприймають це не як, ну, скажімо, щось, що їм притаманне, а як щось окреме. А от якраз більш межові, вони, я не пам'ятаю, чи я помістила цього чувака. Коротше, я потім покажу. Дивучись назад. То вони, якби, ну, це вже певна їх риса особистості, да, ось такі думки або перевірки, і, як правило, вони просто з нею змиряються, знають, що вона їм притаманна, ну, це те, що казав Фройд, це чисто плотні, вперті, пунктуальні, схильні до стримування емоцій люди. Ну, і, як правило, вони, правда, такими появляються. Їм важливий контроль, да, щоб все працювало от, чітко по схемі. Вони не приймають гнів і сором,
Да, тому що вони вважають, якщо вони будуть проявляти такі сильні емоції, або якщо вони будуть соромитися себе, то це якби ну все їх система організації полетить. Да, і самооцінка їхня якраз в тому, що вони такі дуже чіткі, раціональні, і вони стараються якби не злитись, тому у них не проявляти злість, тому у них і часто бувають ці внутрішні конфлікти, бо злість все одно має бути проявлена. У них завжди високі очікування щодо себе, багато тривоги в ситуації, коли потрібно зробити вибір, вони обдумують там все по тисячу раз. Да, і боялись критики, у них не падає самооцінка від критики, але вони чутливі, вони відчувають відразу, що щось я подумав не те, і починають ще більше обмісковувати, шукати варіанти, якби ну ще більше вони по цих нав'язували такі, типу я маю виправити, мок відбувається. Це також персонаж із аніме, він шизоїдний і він обсесивний, обсесивно-компульсивний навіть. Ну, коротше, це також за так і питання. Він такий дуже харизматичний, ексцентричний, от, але він, йому потрібно, щоб все працювало чітко по порядку. Це не тільки про чистоплотність, він такий просто в цьому костюмчику. А він дуже точно робить свою роботу, він найкращий в своїй роботі. Це те, що от, якраз таким особистостям властиво. От, фільм «Спліт», якщо ви бачили, там є, чому мені сподобався цей персонаж, тому що він гарно проявляє оці такі обсесивно-компульсивні риси. У нього вже розлад, скоріш за все, у своїй особистості. Але там дуже гарно показано, да, як він взаємодіє зі світом. Ну, Шелдон з теорії великого вибуху. Я думаю, ну, ти, хто бачив знайомий, він також шизоїдний і також такий обсесивний. Ой, ну у нього там і компульсів є, де він стукає по три рази, ну, такий специфічний. Герміона, вона обсесивно-компульсивно чим, тим, що їй важливо, да, у неї немає там якихось перевірок, там по 300 раз стукати об щось чи ще щось, на якихось ритуалів, але вона така навчання, якби слідкування за тим, щоб все було по розкладу, у неї там постійно ця сумка зі всіма цими заклинаннями, які там може бути, вона така дуже, ну, правда, обсесивне троє в неї є. І поряд там, він різноманітний, звісно, от. Ну, я вважаю, що він також такий певний обсесивний, тому що ну, у нього там своя якби, така психічна історія, але також у нього да, все таке ранковане було, все якби побудоване. От, навіть фільм побудований так, що показуються да, певні періоди життя, і там все дуже так чітко, обмірковано, але ну, я ж кажу, там ще є особливість да, в самому персонажі, в його психіатричній. До речі, те, що я без бонусу не повернутися. Коротше, я не знаю, чи воно б спрацювало, але якщо вас трохи бісить, що там воно налягає і не по центру стоїть, то, можливо, якраз певний обсесивно-компульсивний прояв особистості у вас в тому скупі, а хтось реально прям так. Мені не подобається. Да. Ну, такий, да, не те, щоб дуже валідний, але, ну, бо я коли робила, я прям так старалась не дивитися. Як, да, контактуємо з цими особистостями? Вони не є там якимись небезпечними, але вони, ну, правда, такі дуже строгі, рамковані, да, і часто вони не проявляють злість, але її відчувають. І ми можемо, якби, ну, допомагати їм казати, що тільки, якщо ти мені скажеш, що ти образився на мене, да, це нічого поганого в цьому не буде. Але вони можуть, звісно, сперечатися, сказати, ні, типу, ти не прав, да, якось контролювати свою поведінку, це їм дуже притаманно. А ще вони часто казали, там, подруга казала, коли вона зустрічала от таких обсесивно-компульсивних типів, то те, що вони, правда, економні, але це не тому, що вони там економлять на комусь, а тому, що їм от, потрібно, типу, купити там, гроші, не знаю, якийсь там важливий момент. Ну, коротше, вони не принижують інших, просто вони от такі от раціональні дуже. Часто з ними можна відчувати роздратованість, знову ж таки, тому що вони поводять себе дуже рамковано, да, не проявляють. Перше правило, яке з ними працює, це доброта, а друге – повага. Їх важливо не критикувати, не давати поради, бо вони реагують супер негативно. Ти там підходиш, кажеш, борщ достали, а вони – все, капець, сам сали, і от це означається. Да, допомагати сприймати світ не тільки раціонально, а ну, і звертати увагу, що є емоційна сторона, та, що все-таки ну, якби, любити можна не тільки за щось раціонально, да, а тому що ти відчуваєш почуття. Показувати власний приклад, що емоції – це нормально. І такі особистості, як правило, знаходять інтерес в співрозмовнику, коли відчувають, що він на близькому інтелектуальному рівні. Це правда, от, ну, такі вони особистості.
І останній, я бачу, що вже час, да, це історичні особистості. З приводу Теда Банді, да, і фанаток, я думаю, що вони, можливо, там трошки близькі до них. Історичні не тому, що істерички, це точно не так, я не люблю це поняття. Да, такі особистості, ну, якби їх так назвали історичними ще свої епохи, коли про жінок казали, що вони там історичного, да, спектру особистості. Вони мають високий рівень тривоги, як правило, і тривожний тип прив'язаності. Тобто в стосунках вони, ти мене любиш, там, ти хочеш зі мною бути, я вже з тобою 3 роки, ну все одно, ти мене любиш чи ні? Тобто, ну, для них, правда, це не те, що вони якісь там надоїдливі, ні. Для них, правда, важливо, щоб, ну, відчувати, да, що людина все-таки вона зі мною, вона проявляє емоції, навіть через 300 років вона все одно мене любить. Да, це через високий рівень тривоги і через таку певну, ну, якщо можна сказати, не хотілося б казати, що залежність, але є таке, що їм хочеться бути з людьми, так вони відчувають себе комфортно. Да? Тривожний тип чому? Тому що коли, там, ну, грубо дуже кажучи, да, мама була відсутня, то тривога дуже сильно зростала. Тільки вона там поверталась, та, то дитина там собі раділа. Ну, тобто, і вона не відчувала ця дитина себе безпечно, якщо інший йшов від неї, да? Тому, ну, так от воно сформувалося. Вони досить приємні спілкуванні і дуже часто емоційні і відкриті. І от нарциси, вони можуть приковувати увагу тим, що вони такі, от вони показують, які я класний, от, і ми такі, боже, він такий класний, я хочу бути як він. А історичні вони такі, вони розказують вам все, вони дуже компанійські, вони такі, так, за любой двіж, та пальти, коротше. Головне, щоб ми всі разом тусили. От, вони часто мають жагу до драми і ризику. Вони залежні, є такий гормон, який... Є 3 гормони, які виробляються на початку стосунків. Це окситоцин, да, за прив'язаність, дофамін, бачу тебе, там, обожаю. От. І є люліпірин, який відповідає за цю пристрасть протягом там, перших, ну, як правило, 4-5 місяців. Потім він також виробляється, але його треба підтримувати. Так от, ці особистості, вони постійно хочуть от цієї от драми. Вони можуть провокувати на якісь, ну, емоційні... сварки, да? Тобто, я не знаю, чи це, ну, якби, італійці вони істеричні, я думаю, це у них в крові, але от, ну, по такому типу, да? От, подобається от таке все. В них високий рівень емоційності, швидка зміна емоційного стану, як правило, і вони досить творчі натури, тому що у них спектр переживання емоцій швидкий і дуже такий, вони їх прям по-повному можуть переживати, тому вони можуть от творчістю, да, показувати те, що в них там всередині відбувається. Намагаються досягти максимальної любові, уваги і еротичної близості. Самооцінка, як правило, створюється за рахунок уваги іншого. Мене люблять, значить я класний. Часто використання сексуальності як способу влади і домінування щодо протилежної або своєї статі. Вони можуть цим маніпулювати. От, але це, ну, не те, що там вони прям капець травмовані. Просто вони розуміють свої, якби, сильні сторони, да, і розуміють, що взаємодіяти з людьми можна таким певним способом. Да, часто вони можуть поводити себе як залякана дитина, що не знати про себе дбати. У них оцей такий дитяча частина, вона, ну, так проявляється прям дуже розгорнуто. При тому, да, якщо так говорити про змішані типи особистості, там на роботі це може бути, да, дуже раціональна людина, а потім вона в компанію приходить і каже, людина праздник. Запитання було у вас. А, так. А слішиться ж не коректно вживати, сьогодні коректно вживати. Справа в тому, що є також такий вектор певний від істеричності до істероїдності. Істероїдність – це вважається вже таки більше як, боже, розлад особистості і більш... не збоятися, ну, більш злий, скажу так. Тому я тут все-таки істеричний використала, ну, і на літературу, яку я посилалась на психоаналітичну, там також істеричний використовую. От тут можна, не знаю, чи ще наш психіатр присутній, але можна також уточнити, ну, я не знаю, про що є, можна потім уточнити. Так, кого я визначила все-таки таку, ну, я думаю, що по Харлі Квін, я вважаю, це супер видно. Вона все така із себе, вона за любий двіж, вона хоче, щоб її обожали, любили, особливо її там чоловік, да, і, як правило, вона показується так, що без нього вона ніхто, потім цілий серіал зробили, де вона тепер хтось, і не просто так, от, але, ну, вона така певна, ну, потрібна їй ця компанія, да, для того, щоб вона себе добре відчувала.
певність теорії великого вибуху. Чому? Тому що ой, ну вона така також проявляє себе досить інколи сексуалізовано, да, вона така вся із себе, от, і їй потрібно, в принципі, підкріплення того, що вона така класна, в неї там купа від бойфренда, ну, така вона ярка дуже, да, яскрава. Це героїня з фільму і є книга англійською «Girl Interrupted», якось воно перекладається, воно по-дурному якось, «Прірвана життя» чи щось таке, коротше, саме фільм. Тут можна довго говорити, вважається, що в неї межовий розлад особистості, що вона в депресії там і так далі, але якщо так дивитися з типу особистості, то для мене вона, ну, правда, історична такого типу, те, як вона себе проявляє, як себе поводить, ну, ближче вона мені до цього, і це героїня серіалу «Секс і місто», яка намагається знайти того ідеального мужчину, находить, відчуває себе прекрасно, потім він її кидає, вона там типу все капець, курить сигару і думає на ньому. Ну, така вона дуже яскрава, да, але також якби її основна потреба це любов, да, це увага до неї, прихильність, і щось там чоловік цей робить, їй не подобається, вона там все кидає, каже, все, ти мене не любиш, каже, люблю, вона каже, ні, недостатньо. Ну, то есть така вона правда. Перший героїня звідки? Харлі Квін? Взагалі це комікси DC-шні, але ще є фільм з Агінсом Гупців, є серіал анімаційний, да, про Харлі Квін окремо. От, і якщо я не помиляюсь, десь вона. А, окремо є про неї фільм. Коротше, якщо ввести в гуглі Харлі Квін, там Вікіпедія видає, що це за героїня, де вона з'являлася і так далі. Але взагалі це героїня комікси. І ще так, чому Фредді Меркурі? Я не можу сказати, що він прям історичний. Ні, він, скоріш за все, змішаний. Можливо, чому не шизоїдний? Тому що він дуже так людей потребував. Чому не нарцисичний? Тому що я не можу сказати, що він, типа, я самий класний, типа, тому я і проявляю себе якось, щоб він це підтверджував. Все-таки він для мене більш історичний, тому що він шукав любові, він шукав себе, да, в парі з кимось. Йому важливо було розділяти свої почуття. Да, і він такий весь яскравий на сцені. Ну, от, більше він мені туди, але я думаю, що я ще передивлюся щодо його особистості, що там може бути змішане. Ось, це героїня цих унесених вітром. От, ну, така вона теж із себе, з одного боку нарцисична, важливо заслужити її розположення, а з іншого боку, ну, також мріє там про чоловіка, який буде про неї піклуватися, і все, їй не подобається, ну, і розгорачується сильна драма, вона така от драму любить. Це персонажка з мультика, я не пам'ятаю, щось там про жабку. Я, якщо чесно, не дивилась повністю мультик, але я дивилася нарізки про цю героїню, і вона прям, ну, коротше, прекрасна, вона така мила, вона така компанійська, і от вона хоче вийти заміж. Все, має бути принц, я вийду заміж, я буду саме щаслива, я без там нього не можу, я хочу з ним завжди бути. Знову ж таки, це не про того, що там людина, типу, як істерічка себе веде, зовсім не так. Це про те, що людині необхідно відчувати любов, близькість. Да? Мені потрібно, щоб інший був зі мною, щоб мені не було тривожно в цьому світі. Да? Це, ну, не можна сказати, що прям залежність від людини, але це потреба, ну, багато почуттів цих відчувати, тому що вони, правда, десь, можна сказати, від них трошки залежні. Як правило, я не знаю, чому так стається, не завжди, але, як правило, чомусь нарцисичні і істеричні один одного знаходять і там постійно в стосунках, і от якраз там токсичні стосунки, да, проявляються. Тому що ну, нарцис щось своє проєктує і там обесцінює, ця істерична особистість, да, вона там до нього сильно прив'язана, слухає його, потім себе обесцінює, коротше, а вона любить драму, і драми у них там куча. Ну, напевно, вони, правда, один одного приваблюють, тому я і вирішила, що, можливо, фанатки Теда Банді, вони трошки істеричні, істеричного типу, да, але, ну, не факт, може, ні. Може, там і намішані, ну, 100%, да, але, ну, чомусь вони такі от утворюють пару веб. Да, як з ними контактувати? Ну, в принципі, вони і так йдуть на контакт, тому контактувати з ними весело і класно. От, але часто, якщо це жінка, то щодо жінок вони можуть проявляти це суперництво.
як правило, історичні типи особистості, вони чомусь думають, що їм потрібно конкурувати з кимось. От, що там інша може або інша бути краще. Да, вони не відчувають себе, як правило, там гірше, але типа я маю там, ну, правда, конкурувати за те, щоб вся увага була мені. Або вони використовують зваблення. Да, і інколи якби зваблюють не для того, щоб там, ну, ми з ними були там разом, да, а для того, щоб просто підтвердити, що я класна, там сексуальна і так далі. От, вони можуть от вести себе, да, по-дитячому, і ми можемо це приймати насправді, але не вестись на цю поведінку, тому що це буде негарно, можливо, так сказано, да, але ви, напевно, ну, знаєте, там чули про якісь історії, да, про те, що там дівчина така: ой, ну купи мені, пожалуйста, вот это вот, там і маніпулюють, да, і інколи якби це весело на ці маніпуляції вестись. Це не обов'язково дівчина тільки, це я так привела приклад. От, але інколи і варто сказати ні, да, і тоді така бурхлива може бути емоційна негативна реакція, але вони відходять і все нормально, далі жити ними можуть. При емоційних підйомах зберігати спокій, тому що коли от вони емоційно яскраві такі, і не обов'язково радісно, це може бути, да, про злість, там, про те, що вони ображаються, про те, що їм зараз якось тривожно, то їм важливо, щоб людина поруч була таким острівцем безпеки, на який вони можуть покластися. Да, наголошувати на тому, що є відповідальність двох сторін. Ну, в конфлікті, наприклад, да, вони можуть сказати: ти мене не любиш. Ну, це я дуже утрірую, правда, але ну так. Воно інколи в фільмах показується, та, що ти мене не любиш, там не хочеться мені бути, ти мені там квітки не даруєш і так далі. Да, і варто звертати увагу на те, що окей, да, я там квітки не дарую, це не ок, я там прийму до уваги, але типу, твоя відповідальність також є, там, тому що, ну, наприклад, там, ти не маєш права на мене зараз кричати, ми можемо про це там поговорити, да, спокійно, і ти також маєш враховувати, що я там, наприклад, весь день на роботі. Не знаю, такі дуже рутинні справи, але ти не акуратно з їхніми, з цією особистістю, да, тому що, перше, вони ранені, по-друге, вони супер злопам'ятні. Ну, типу, вони не те, що будуть там супер мститись, але можуть ходити і кавують, типа, ти помниш там, все, то ти таке зробив. Да, і, як правило, людина поруч, їм потрібна, ну, і для своїх почуттів, да, вони дуже люблять переживати щось таке яскраве, особливо таке романтичне, але і інший потрібен, щоб впоратися зі своєю тривогою. Да, тому що вони можуть переживати, якщо на мене не звертають увагу, то типу, чи я класна. От, і часто інша людина, просто наявність, да, цієї людини поруч, дає для них якраз таки, правда, цю опору, цей острівець безпеки, я разом, там я з кимось, да, там вони цінують, що ми можемо разом там якось тут. От. Все, я закінчила. Вибачте, що це було супер-супер довго, як виявилось. Дякую. Да. Буквально, будь ласка, дві, ну, п'ять хвилин, а ти вже кадр не ставила собі? А, ні. Видно, був публіком тобі на каналі. Так, є невеличке оголошення. На каналі опублікують. На каналі опублікуємо форму зворотного зв'язку з цією лекцією. І загалом опитування, які теми вам цікаві, будуть в майбутньому. Дракстор. Це отут. Просите, будь ласка. Дракстор, нижнє підкреслення, одиничка. Я, напевно, відійду. Ні, ні, все. Так, я буду, ну, правда, якщо ви будете не проти заповнити, буду рада, якщо напишете, і що б вам хотілося чути, що потрібно виправити, можливо, там десь вас щось пригрузило. От, я буду рада, правда, коментарям, щоб розуміти, що там на наступну лекцію, як її покращити, да, як її більше так цікаво вам показати, розповісти. От, дуже, дуже вам дякую, що ви сиділи стільки годин. Я не знаю,